На 10 днів карантин продовжили у школах та дошкільних закладах Виноградівщини. Він триватиме з 13 по 25 лютого. Кількість хворих на грип та ГРВІ все ще перевищує епідпоріг. Хоча в порівнянні з минулим тижнем хворих стало менше. Причина – ріст захворювання дітей на гострі респіраторні вірусні інфекції. Ну і відповідно рішенням комісії із питань техногенно-екологічної безпеки було прийнято призупинити навчальний процес у загальноосвітніх, дошкільних та позашкільних навчальних закладах нашого району. Наразі вже відомо, як будуть відпрацьовувати і наздоганяти учні пропущені шкільні матеріали. У райвідділі освіти кажуть, навчальний процес доведеться оптимізовувати. Замість однієї теми учні будуть вивчати на уроці одразу дві. Компенсація відбудеться за рахунок ущільнення навчального матеріалу. Відбувається дистанційне опрацювання дітьми навчальних предметів і, відповідно, при продовженні навчального процесу буде ущільнення навчальних предметів, тобто в один день будуть проводитися дві теми навчального плану. Проте не всі батьки задоволені таким тривалим карантином. Окрім проблеми, де й на кого залишити дітей, є ще і фінансова сторона. Доводиться шукати вихід або ж іти на лікарняний. Як я тепер в декреті, якби я не була в декретній відпустці, то мені б не було куди дитину подіти. Досить шкода, що карантин, бо діти, котрі з кимось можуть бути, то дуже добре. Ну а кому нікому бути, досить тяжко батькам, я думаю. Роботу в таких умовах досить таки важко підібрати. У зв'язку з тим, що у нас були канікули 3 тижні на новорічні свята, дітки 3 тижні відвідували потім садочок, і тепер знову на 3 тижні вони вдома. Тож справлятися, як на мене, досить таки важко. Особливо тим, хто офіційно працевлаштований. Так от зі мною сидить. Звичайно, то не дуже добре, бо діти відстають в науці. Краще би, щоб вони ходили в школу, котрі здорові, а у них, наприклад, там 2-3 учні хворі вже закрили цілий клас. Ми раді, що уникають поширення хвороби, але з другого боку мусимо наших діток з кимось заставляти бути.